прозвучал свисток, начался второй тайм у нас. 0-0, я напоминаю, счет, и букмекеры в этот раз уже разыгрывали. Островой. Шеверун. Тут замах, конечно, оказался не неожиданностью для Космачевского. Кипер хоплення. Космачевський Антон одразу ж. Прокинутий, не вдається. Артамонов, вдається йому зупинити все-таки прохід Острового. Але тут далі трохи якийсь хаос почався. Шеверун тримує м'яч, пробиває. Остапенко забирає. І одразу ж Юрій кидає на Артема Космачевського. Антон зміщується в центральну зону. Але передачу не вдається прицільно віддати. Не дав на Сімака. Чесно говоря, мені кажется, якби дав на Сімака, і Сімак уже грав би на Артемонова, була б хороша комбінація. Ну а так вибрав більш складне рішення з передачі. Неожиданно, скоріше. А от і штанга. Класний удар там від Артема, але влучає в штангу, як ти сказав, Артур. Ось зараз може бути хороша нагода. Притримав м'яч Артем на Антона, той б'є. Ай-яй-яй-яй-яй, який чудовий момент насправді. Був зараз у 40, аби вийти вперед. Якщо можна так сказати, то второй тайм почали на других оборотах. Потужний постріл, але Островой спокійно блокує цей удар. Скільки тут на Служенка, то на Космачевського. Ну цей простріл завершується кутовим на користь 40. Зіграли. Це відбуває. Дідич вже наздожене. Та вдається йому залишити м'яч у грі, але не у своєї команди. Тут вже 40 переходить наступ черговий. Артамонов підключає службу Сімака. Дальний закид робить. Обработка какая. Артамонову удается. Удастся ли выйти из этого угла? Зубарь не дает спокойно освободиться. Острів класний. От руки, мені здається, все ж були. Але свистка немає. Да, руки были, но, наверное, счел то, что все-таки в естественном положении была рука. И, по-моему, из-за этого просто и не стал свистить, потому что пенальти это роковое получается. При счете 0-0. Решает все. И... Да, я с тобой згоден. В принципе, там еще и после відскоку, тому важко было вберегтися. Наверное, даже невозможно в данной ситуации. Мне так кажется, честно говоря, я думаю... Одразу вже розігрує на Антона. Але рефері дає свисток. Порушення правил. І штрафний для чорних. Зіграли. Так якось Артамонов. Не решился на удар, на пас, и приходится отрабатывать теперь. А вот Блиндюк до конца его опекал. Какая-то уже сумбурность пошла на своей половине поля. Да, вот зубы разлучили без опеки. Часто подметился. Коленников, але дальше справа не пошла. Все же мяч залишается за букмекерами. Просить зубар 5. Передача. Майже втримав цей м'яч. Ліндюк. Все ж залишається за букмекером круглий. Просто це не проходить. Одразу намагається розігнати атаку Мечевський Антон. Але в боротьбі 9 номерів, схоже, зубар поки що виявився сильнішим. Ну, принаймні, на цю мить. Смачевський класно обробляє, але не дає йому зубер проробити. Антон стояв лівій, можна було зіграти на нього. Уже рішився на удар і як-то закреативити в цій ситуації, мабуть, був не способен. Артамонов. Смачевський класно прокидає, але забагато гравців там суперника. Ясна річ, що в нього колективними силами вдається відібрати м'яч. А тут
Артамонов порушив тут правила вже, і оскільки втратили букмекери м'яч, то одразу зупинили гриву і два фоли. Запас тут на відбій. Просто грає Артамонов на відбій, але бачимо... Під ту перепалку Зубер попадає, да. Стріл, Остапенко блокує. Одразу ж можна сорокам приходити в контратаку. Який ривок робить? Там ще Калєніков, аби не здогнати Косматівського. Такий наганяв він. Право щодні! Право сам ходь! Дані закид не дається. Дістати там м'яч Цимаку. Відпасовує він на Космачевського Артема. Ось Остапенко. Вище, зуб! Вище! Нас десь... Клепиков, Космачевский. Снова Клепиков. А вот эту диагональ не видит уже Антон. А Симак лишний раз просто не дает повода побежать в ту зону Антона, потому что пробегал он туда. Недопонимание, в общем, случилось. Не, много влево. Островой обыгрался с Северновым Евгением. Пробывая, сразу же Островой, но этот удар сблоковано. Вище варіт пробиває. Дідич цього разу. Остапенко забросив. Клепиков, Космачевський. Ще тут центральна зона, хороша передача. І що, це перший гол. Дається заштовхати, відзначається Антон Космачевський. І рахунок таким чином стає 1-0. Як вовремя він оказався на... На вистрі острій зоні, да, якій можна доіграть, допнути м'яч. Від перше движення було таким, що Лисиця не змог зафіксувати м'яч. Друге вже було рішаючим. Стане тано ли рішаючим в цій грі, чесно говоря, сумніваюсь, но заявка серйозна вже є при такій сухій грі. Да, враховуючи, що у нас було 27 хвилин без забитих фактично, цей гол може стати справді вирішальним. Смачевський, Артем. Відпасовує на Клепікова. То якось трохи незграбно діє, але м'яч залишає. Не знаю, що це було. Втрата концентрації на мить. І ще головою пробиває. Ой-ой-ой-ой. І це гол. І це гол, кандидат на попадання в топ, чесно говоря. От що робить імпровізація. Чудо м'яч. На відході назад. Умудрился среагировать и, конечно... Да, и Андрей Служенко забывает цей мяч. Наверное, даже топовый мяч забивает. Дуже классный гол. Насправді, важковато было там зіграти так головою классно, але Андрію це вдалося. А от тут відповідь букмекерів одразу ж. Дідич виривається в зону вільну для удару, пробиває і забиває свій гол. 2-1. Да, поки була ейфорія. У сорок. Да, пока святкували, Богданцев скористовался. Не раз мы замечали, что вот когда положительно реагирует на забитый гол, сразу же теряется немножко концентрация. Но футбол явно приобрел другую уже окрас, и команды более открытый футбол играют. И вот тайм-аут. Да, и как раз сорок его берут. Ну, букмекеры, схоже, не користалися. Ни в первом тайме, ну в другом, можливо, еще возьмут. Але... Поки що 40. Явно більше користатися цією опцією. Ну, насправді, бачимо, емоційно більше поки що обговорюють букмекери. Явно не на їхню користь розвивається. Події. А от 40 однозначно більш спокійні. Відчувають, можливо, вони, що на їхню користь розвиваються поки що події. Ну, можливо, справді так і є, але, як бачимо, букмекери ніколи не втрачають можливостей гостро відповідати і гостро діяти у відповідь.
Ну а тем временем 9 минут встречи истекло, и эти 9 минут были 3 гола. Полностью противоположно от первого тайма. Ну навіть не за 9, а скоріше за 2 останні хвилини. Да. Ну, за 3,5. 3,5, если быть точным. Вообще, на самом деле, первые вообще 3 минуты второго тайма были открытыми такими, потому что 40 и несколько моментов показали, и штангу ударили. В целом, очень даже очень неплохо. Клепиков. Не проходит эта передача. Космичевский продолжает Костелинино. Здається, Сергію тримати м'яч, а ось ця передача вже в нікуди пішла. Дома, не стойте! Далес, Островой. Тримує м'яч. Передача на Дідича, ти зачепився, але передачу віддав не точно. Передача читалась, а от какое движение делал только что. Космичевський не проходит это движение. И работа появляется у Остапенко Юрия, с чем он справляется. Скидка на Зубаря, то есть снова сам. И есть вільна зона для удара, пробивает, это кутовый. Ух, опасно было только что для Сорок, очень опасно. Отвлеклись в атаку, не могут сейчас сконцентрироваться. И играть так же хорошо в обороне, как отыгрывали до этого. Зубаря, той б'є, класний удар, в принципі, але трохи точності не вистачило. Бачимо, все ж ближче і ближче підбираються наші букмекери до того, аби друге вразити ворота суперників. Клепіков. І зрівняти. Так, Лостер розганяється, може бити. Тут не впевнено відіграв насправді Лисиця. Кутовий. Клепіков. Ну, якось не зрозумів, мабуть, Чернишевський, що це на нього така якась подача, аби він зіграв головою. Ну, у всякому разі, так мені здалося. Хороший проброс від Зубаря, можна бити. Рішався на удар. Остапенко забирає цей м'яч. Трохи треба, мабуть, йому перепочити. Наступили, мабуть, видимо, на палець, мені так кажеться. Уже Юрій все ж відновився і зможе продовжувати гру. Продовжується гра. Смичевський, Артем, дальній закид, перший там Ліндюк. Тим не менше зіграло на користь уже Смичевському. Цю передачу не вдається. Продовжити. Ну от примітно, як високо оцінили схожу техніку Артема, що вдвох одразу намагається опікувати його, завжди гравці букмекера. Ну було час ізучити по зимньому турніру. Ні розвернутися, ні нічого зробити, ні відпасувати, ні позбутися м'яча. Так, да, старається просто лишити його ігри, можна, якщо так сказати. Остановити і не дати нічого зробити. Не было пространства. Так, по факту и он же организовал гол для Антона. Тот первый, который стал, по факту, повторюсь, наверное, начинающим эту голевую ферию из трех мячей. Боротьба, и тут уже порушує однозначно Клепіков. Жовту картку Сергій отримує за те, що руками притримував Бліндюка. Немножко не по-спортивному, ну и судья все разглядел. Прямо возле него было, в двух метрах. По-регбійному. По-регбійному, наверное, жестче бы, честно говоря. Они уж совсем своє здоров'я не щадять момент. Удар, класний постріл, але знову ж таки без особливих проблем для Остапенка. Контролює, видить эту ситуацію все, Юрій. Ну, робота у нього появилась явно поболее, в отличие от первого тайма. Простріл, знову Остапенко вступає в гру. І тут хороша нагода контратакувати для Сороки Тім. Лєпіков виходить сам на сам, трошки задалеко відпустив м'яч і що? І не вдається забити. Тут вчасно повертається Шеверон і вибиває просто. Знаєш, мені, чесно говоря, кутовий. Кажеться, що причина того, що не забив Сергій, стала неудачний прийом м'яча в роботу, яка пішла в сторону вратаря і вже не поспівав. Він там, мабуть, лучшим образом зіграти. Да і Євгеній до кінця біжав
отработал в этой ситуации на максимум, на 100%. Скидкана, Клепікова, прострілює, не проходиться. Передача знову. Кутовий для 40-ї тім. Смачевський. Виключився і вправду. Підказали лишній раз Сорокі, що виключився з ігри з Островой. Ух, який класний шанс насправді був зараз у букмекерів, але трошки не так класно обробляє м'яч, як хотілося б тут Шеверун в цій ситуації. Дальня передача тут на Головко. Зубарь, Сове, забирає цей м'яч. Остапенко, і вже відіграє на Космачевського. Сразу касання рішається. Артем навесить. Він відпасовує нам Бліндюка. Той змушений на Острового відігравати. Непоганий приснепий пресинг включають Сорокі. І бачимо, це спрацьовує. Вдвох можна розігрувати. Артамонов пробиває. І це гол. Ясна річ. 3-1. Артамонов Дмитро відзначається. Ну що ж, і знову два м'ячі різниці. І схоже тайм-аут беруть якраз букмекери. Да. На 5 минутах. А оставшихся. Очень хорошая футбольная погода сегодня. На самом деле легко дышится, я бы сказал, в меру прохладно. Именно для тех, кто бегает. Ну, для тех, кто сидит и комментирует, конечно, может быть даже больше. Во всяком разе не спекотно, не жарко. І досить хороша температура, повітря для того, аби максимально викластися, побігати. Це, в принципі, цей невеличкої перерви обидві команди для того, щоб зробити правки у гру. Схоже, будуть виключати п'ятого, і якраз ним буде Дідич. Буде змушений він. Так, да, буде балансувати п'ятого, і Дідич буде в ролі, якраз, як я розумію, п'ятого. Розігрувати. Ілі Зуби. Еще рано, не готовы еще выпускать пятого, как я понял. Хотя, честно говоря, как раз 5 минут это да, именно повод пойти в ва-банк. Мне тоже кажется, что уже втрачать ничего за такого рахунку. Два мячи разницы. Хотя, вырешили не так ризиковать, принаймні пока что. Зубер классно проходит, бьет, Остапенко отбивает, Дидыч не добывает. Ух, как неприятно, конечно, такие удары принимать, но мы видим, что Симак легко отреагировал на этот удар. И неплохой сейв от Остапенко Юрия мы видим, только что видели на 37-й минуте. Хорош! Еще один шанс Евгений Шеверун пробивал выше, зарядил он с носка. Остапенко шукает, куда же кинуть, вирішує далеко, ты вперед боротьбу, але не готовый, скажи, Антон там. Так, включитися максимально. Боротьбу. Зубарь бере гру на себе. Вдається двох пройти, але вже Артем Космачевський його зупиняє. Це ж м'яч залишається за букмекерами. Бендюк протримує цей м'яч. Удар зблоковано. Притримували все-таки тут Антона. Намагався він якось проскочити. І жовту картку отримує Шеверун. Да, порвали кофту Смачевського Антона. Ось
Ну і Артем якраз буде пробивати цей штрафний. Це хороший удар, але блокує його Шеверон. І м'яч виходить за межі поля. Четвером сейчас. Пока что играли и с одним вратарем, а вот сейчас как раз будет, как я понимаю, замена производить, но для этого нужно время. Да, и чтобы на своем мяче, кажется, была пауза. Якось так. Швиденько вирішили зробити це. Дідич із м'ячем. Низом. Тяжело, трьохминутка сейчас мы будем видеть. Для сорок. Потужний удар, вище воріт. Остапенко далеко вперед вкидає. Смичевський намагається пробити, все-таки втримав м'яч. Але Дідич підбирає, одразу ж розганяється в атаку. Трохи неточна передача. Як пас отдаст ли? Нет, решился сам. Решил сам бити. А возможно, нужно было пас отдавать. Ситуация Євген, незрозуміло. І, можливо, навіть трохи раніше ще позбуватися м'яча. Розіграли, Космачевський Артем. Тесно там, тесно, чесно говоря, против двоих бороться. Не раз с ним два игрока вступало в борьбу, как только он принимает мяч. И это не исключение. Островой подает диагональный навес. Снова Симак надежно играет. Артемонов. Пасовано Космачевського Артема. Той же неточно передачу. Островой классно їх перехоплює. Одразу же б'є, буде добивання. І так, вдається забити гол свій букмекерам, а відзначається Бліндюк. На характері, чесно говоря, заталкували этот м'яч. По-простому не збивалось. Ну і що ж, залишається 2 хвилини. Насправді один м'яч різниці. Є всі шанси у букмекерів піти в абанк і зрівняти рахунок. Але так само можуть вони і пропустити, так що це... Гра така, з рівних шансів, як на перемогу, так, як на нічию, вірніше, так і на поразку. Вдалося Шеверну вибрати цей м'яч, Бендюк трохи неточний, пас на Острово. Розраховував він, мабуть, що прискорюватиметься Віталія, але цього не сталося. Таку слабовати навес від Артема. Ну, а м'яч все ж залишається за сорок. Утомили таке впечатлення. Сорок зараз букмекери своїм темпом. Ну, але часто грає на користь сорок і тім, і чудово вони, мабуть, це розуміють. Закид вперед, Шеверун перехоплює. Боролися Артамонов. Трошки засильно, мабуть, треба було Дмитру брати на себе гру в цьому епізоді. Отак. Ззаді. Шеверун, Дідич, Шеверун, снова Дідич, вытягивает понемногу на себя. Сейчас сорок. И это гол! Не втримали Бліндюка. И він визначається дублем 3-3. Вдається с букмекером зрівняти рахунок. Неприятный мяч, оставляющий осадок и горечь. Потому что, казалось бы, два мяча, запас. Закройтесь в обороне, отыграйте. Но нет, находят брешь в обороне букмекеры. Игра изначально была какая-то такая примерно равная. Мяч вышел за межі лінії. Ну, у нас залишається лічені тут секунди до свистка. Насправді часу вже небагато. І ось, власне, він і звучить. 3-3, нічия, яку вирвали на останні секунди букмекери.